швидкість, спритність, витривалість, рівновага та майстерність – це ті здібності, які потрібні вогнеборцям, аби подолати естафету з перешкодами. Увага! Ровненько, переводі! Набігай, туди! Добре, давай! Що? Змагання за Кубок України з пожежно-прикладного спорту у розпалі, у прямому сенсі цього слова. ДСНСники з усіх куточків країни з'їхалися, аби поборотися за першість. Цьогоріч змагаються 22 чоловічі команди по 9 рятувальників у кожній. Нормально. Головне, щоб без травм. Та всі етапи важкі по-своєму. Треба, щоб було трудолюбі людини. Ну, фізичну форму допомагає тримати. Не дивлячись на те, що війна, все одно продовжують, знаходять такі можливість, проводять на Закарпатті всі змагання. Для новачків це, звичайно, тяжко починати штурмову драбину, тому що це технічний вид спорту, треба два роки тренуватися. Добавляє працівнику ДСНС, не знаю, моторики, уваги, там, швидкості, а це все дуже потрібно на пожежах. Готуються до старту і дівчата. Цьогоріч вперше участь у всеукраїнських змаганнях беруть 15 жіночих команд, у кожній по 5 рятувальниць. Кажуть, ніяких поблажок, боротьба на рівні з чоловіками. Абстрагують від всієї ситуації, тому що я живу в Запоріжжі, а в Запоріжжі зараз ситуація не найкраща. Ми приїхали сюди через всю Україну, щоб позмагатися тут, змінити обстановку, щось нове побачити. Кожен етап дуже важкий, тому що бігти домік дуже складно, тому що є дуже велика можливість отримати травму. Налаштовані показати ту роботу, на яку ми готувалися в себе вдома в Житомирській області. Такі змагання, вони піднімають дух спортсменів, піднімають дух людей, які бачать, що люди розвиваються, не стоять на місці. Я вважаю, що такі змагання потрібно проводити. А готувалися спортсмени ретельно та відповідально. Тренувалися цілий рік. В основі легка атлетика. Тренувальний до процесу то кожного дня по 3-4 години. Так підводимо наших спортсменок і спортсменів до наших основних стартів. Що найважче – пересилити самих себе і показати достойний результат. Майже 300 спортсменів 2 дні змагалися за першість. Проте важливим є і особистий результат. Він вплине на формування збірної України, яка представлятиме країну на Кубку Європи. Перший – це був піднімання штурмової драбини в 4-й поверх навчальної вежі, подолання 100-метрової смуги з перешкодами, відпрацьовуються різні етапи. І буде ще проведене бойове розгортання з заливанням мішени від мотопомпи. Для жіночих команд, кажуть судді, завдання такі ж, як і для чоловічих. Проте деяке послаблення все ж запровадили. Враховуючи, що ми тільки починаємо розвивати жіночий спорт, тому сьогодні вони будуть бігти тільки пожежну естафету. Пожежно-прикладний спорт – це про мотивацію до вдосконалення майстерності, а ще командний дух, де всі стають одним цілим. Адже від їхньої злагодженості часто залежить життя людей. Із Закарпаття Ірина Ковальчук, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».